Новий цикл проєкту «Підсумки» з Анатолієм Єпіфановим у 2019 році ми продовжили темою, яка збурила сумську громаду якраз перед Новим роком. Тоді для цілого ряду комунальних об'єктів обласної форми власності, але розташованих у Сумах, досить брутальним рішенням Сумської обласної ради були змінені їх юридичні адреси. Із Сум до Сумського, Краснопільського та Білопільського районів. Загалом це близько 70 об'єктів. Серед них Сумська обласна філармонія, обласний театр імені Щепкіна, музеї, кілька лікарень та інші. Дай Бог, що вже свята всі закінчились. Може, що тут робити почне що-небудь. А то в нас ми свята проводимо по-європейськи, а робимо непонятно по якому, навіть не по-азіатськи. Тому одні свята і такі, і такі, і такі. Ну, питання не в цьому. То для того є влада, хай думає, що робити. А по цим об'єктам, я говорив тоді, зараз повторяю, це незаконне рішення. Взагалі, це не антиморальне рішення. Тоді давайте називемо не обласний театр імені Щепкіна, а називемо театр посілка імені Артема. Десь він прив'язаний у бабки поштовий адрес. Я директору театру задавав питання: слушай, як ти будеш тепер листи получати? Що тобі треба зробити машину, мабуть, буде дзвонити, туди бабка каже, прийшла на тебе лист, приїжджай, забирай. І все інше. То, що це зроблено під інтереси, такі можна, політичні, це зрозуміло. Це безграмотно, неетично, антиморально, антисумщинське, я не знаю, що знайти, яке слово ще примінити. Це до такого додуматися, це може тільки спросоння, після літри водки на Новий год таке придумати. І то, коли щось в головку ще стукне. Я вважаю, що це потрібно вернути назад. І звініться перед громадою, звініться перед містом і завернути назад. Не треба це робити. Такого нема. По закону вони одвоюють в будь-якому суді. Ну, для чого це все робити? Для чого будоражити людей? Ну, це 4 мільйони чи 8-4 мільйони, це підтримуємо якісь райони. Ти в райони підтримуємо не в тому плані. Підтримуємо райони, щоб там економіка розвивалася. Дай можливість там працювати тому бізнесу, сільському господарству і все інше. Подумайте, як зробити, щоб земля, в кінці кінців, товаром стала, а не то, що експлуатують по повній програмі. Всіми питаннями. Ми рано і пізно прийдемо з землі, що вона товар. Товар, якщо ми риночна економіка, йдемо в Європу, то вона повинна бути товаром. Я говорив, ще раз повторяю, і що ми повинні проінвентаризувати свою землю, прочитати, скільки вона коштує, виділити з держави гроші. Раніше говорив 3,5 мільярди, я зараз не знаю скільки. Не вкрасти, зробити і сказати кожній бабці, скільки земля на ринку стоїть в Європі. Хай бабка командує собою і пайовик цими ділами. А не по 6 тисяч давати за 2 гектара землі, а кричать нас саме передове сільське господарство сьогодні. Да, урожай знімають страшний, тому що експлуатують землю безобразно. Безобразно. Вона, хазяїн, не знає. Раніше, якщо ти приходиш і дивишся, що твій станок не убраний, і сменщик прийшов і сказав, бачиш, що робиться стружка, він, між прочим, той здасть. А хто сьогодні здасть через рік землю, що ти з неї зробив? Як ти з неї викачив останній гумус? Тому що він качає, воно не його. Він копійки платить, державні оті, установлені нормами державними. Це не оді, це земля повинна бути товаром. Оце над цим питанням треба задуматися обласної раді, владі, і центральній владі, і думати, і хватить це. Тому що в нас такі мільярдери вже з'явилися, більше скоро Рената обстягнуть на його шахтах, некоторі землевладельці, я не хочу називати фамілії. Умні люди поймуть, другі почитають книжки і прочитають кое-що. Є такі люди, які сьогодні мільярдери вже. На цій землі. Ну, і земля не його, а це земля пайовиків. А резерви посчитати, скільки робиться. Що робиться з тими резервами невченими? І все інше. Тому от де нас займатися, сьогодні владі не тащить власні об'єкти, з нього копійки брати у ті райони. Це безграмотно. Туди треба принести криву хату. Я не знаю, куди. От я придумав би Великописарський район. І хай туди їздять всі. А раніше так робили, між прочим. От я по городу по Болгарії знаю, бо у нас город там побратим один. Так от, для того, щоб зробити центральна влада, щоб зробити округ, більше того, вони приносять столицю округа у друге місто. І починається підніматися місто. Ну, от Алма-Ата раніше була. А в Казахстані. Зараз, що там, де столиця зараз? Астана. А, Антана. Антана ще розрослась тут, в Алма-Аті. Тому що там центральна влада. От так поносіть кругу хату по всій Сумській області і буде підніматися. Тому що це невірно,
Це місто, я думаю, відстоїть діло. Не в мене, як називається, не в любві діло, а в справедливості. Тому неправильно це зроблена громада обдурена сумська. Люди обіжені, які вважаються там прописані. Ніхто з ними не радився, ні одним директором чи завідуючим, чи там хто там начальником цього закладу, який перенесли туди. Це невірно. Треба руки признати свої помилки, вернути назад. Оцього авторитет не додається. Економіка тим більше. Говорячи про вміння сучасних керівників приймати правильні і корисні громаді рішення, Анатолій Єпіфанов уже вкотре піднімає тему спадщини і громадянської позиції знаних сумських меценатів-харитоненків, що розбудовували не тільки власний бізнес, а й Суми в кінці 19-го, на початку 20-го століття. Коли Харитоненко працював і ріс, тоді мільярдери не були, мільйонери були. Перший мільйонер – це був куди нашим мільярдером, олігархом. Тоді є один маленький мільйонерчик. Тому що ця корова стоїла 5 копійок. Так що це зовсім другий потенціал. У нас сьогодні, ми вже 28 курсів, мені дуже подобається, коли говорять от там, в інтернеті або десь в пресі. Нас зросла, тобто ціна, не ціна, а гривня закріпилася на 0,5 копійок. Спочатку догнали до 28, тепер закріпляй. Ти догони до 1,7, що починався курс долара, коли була реформа при Ющенко, при Стельмаху. 1,7. Було 5, було 8. І ще зрозуміло, був тоді кризис мировий. 2008-2009 рік, в тому числі і Україна. Ну, держали ж курс 8. А тут як рвануло і пішло. І 42 чи 43 мільярда оставили гроші в казні. Сьогодні 20 нагнали, і то оттуда ж. Із МВФ добавив 20. Кричать, що ми встановили те. Що ви встановили? Куди ви діли? От і перше треба задати питання кожному. Мені подобається виступлення деяких політиків. Вчора, я не хочу називати фамілію, виступав. Він, впрочем, правильно сказав. Скоро ми будемо сидіти за столом, бесідувати. Тільки я буду прокурором, а хто тут буде другим. В принципі, то рано чи пізно повинно бути. Тому, а по Харитоненку це просто неуваження почесному громадянину. Тому що в нас чесних вже скільки стало, розвелося в місті, хто заслужив, хто не заслужив, нужно політичне якесь рішення. Рванули, почесно зробили. От, хорошо, це ми людей, групу людей задовольнили. Не цим не треба гордитися тим чи другим. Людям цим треба дати квартиру, дати машину. Та машина може не нужна, ну квартиру йому зробити, а не земельні участки довідляють, а вони зараз їх продають всі. Тому щоб взяти сьогодні участок, треба ще гроші. А щоб гроші взяти, треба в банк прийти. А щоб банки взяти, треба кредит. А банків сьогодні вже немає. Їх більше ста вже розгромила товариш Гонтарєва і коїшні другі. Тому їх немає практично. А курс долар ми знаємо. І ще треба побудувати. А матеріали сьогодні стоять ага-го, строїтельні. Де-де-де. Тому дати землю і сказати, що ми вирішили питання, це не головне. Треба сьогодні зібрати ці гроші в кучу. І, між прочим, кожному тому атошнику, кому є пообіщали, виконуйте своє слово і держите. Слово купця раніше було, не треба було мова підписувати. Купець сказав слово, все. І ніякий не треба було Будапештський угод і Мінський угод писати. Тому що, якщо він не виконує своє слово, з ним ніхто торгувати не буде. Він пропаде і стане банкротом. От це слово було. Якби ми дійшли до цього, було б, так у нас б і бумаги скільки не переводили б всіх питаннях. Тому Харитоненко треба вернутися. Я неоднократно і обласним начальникам, і міським казав, хлопці, це ваше лицо. Ідіть стидно за борг хоч покрасти, йо-моє. Я довів його до 70% готовності. Що мені так нравилось чи що? Ну взялись робити, давайте зробимо. Підтримка була. Я зумів інвестора знайти. Яка різниця? Знайдіть ви. А тут говорили, тут Міністерство юстиції буде, обіщало, Сванняка тут бігав, кричав, що такий великий, зроблю теж це діло. Всі обіщали тоді, коли вибори йшли, і депутати. Візьміть місто. Це я обращаюсь до этого, мера міста. Зараз. Візьми це муніципалітет. Там була Харитоненка контора, главна його. Вона призначена поміщення під виробництво. Мало що там було, і лікарня була, і газки, і архітектура. То вже друге питання. Сьогодні візьми, встанови. Я вважаю, не сидив той хетий кривой. Ти мер города. Ти, між прочим, сьогодні базовий рівень. Ти громада. Ти сьогодні начальник більше, ніж обласна рада вся. Бери, приймай рішення, виділяй гроші і строй ці діла. А школу дай під школу. І доведі до малі, дайте комусь. Там я знаю, що люди є, які сьогодні заінтересовані забрати її.
Купіть ту, хай купить незавершенку і добудують школу. Тобто це учбовий заклад був. Зробіть в кінці концов. Що ви ходите, м'єте? Одні виборами займаєтесь і сказками о великому бачке, який буде через 5 років. Ще неізвісно, що буде, ну то друге питання. Тому я вважаю, що це має бути. Міська влада до нас забирає. Центральна, це корпус больниця, сліва, газ віддати, а там повністю. Під'їзди і все остальне. І проведі порядок. Каритоненко не буде переворачуватися на тому світі. Він тільки успокоївся, коли почав строїти. Тепер, коли почали розворувати, розтяжчили все, тепер п'ять він крутиться на тому світі. Уже стидно, слушай. Він успокоївся, коли кадетський корпус зробили. А то теж тягали тут кадетський корпус. То туди, то сюди, то туди, сюди. При великому Риценку чуть не вкрали. Я теж знаю. Тому що хотів бібліотеку забрати. І там некоторих замов посадили його після того. Торгувалися. Скільки квартир дати, скільки це діло за основний корпус. Ну, то друге питання. Ну, дай Бог, він там успокоївся. І тут успокойте. І себе заспокойте, і людей заспокойте. Ну, не позортесь. Центр города, центр міста. А ви дивитесь, забор розвалений стоїть. І нікому нічого не треба. Скільки там грошей? Там 70% готовність була. Добавити, що там ваші 40 мільйонів. Я б романтику встановив би сьогодні, а те б зробив би. Романтика подержиться нічого, немножко. У нас вже тих заведень культурних, оздоровительних і розвлікаючих много. І виділи туди, і закінчили це діло. Це ліцо, це пам'ять, це історія. Ось це мої рекомендації. Я казав, хто-то казав, дайте мені 2 тижні, я наведу порядок, а потім сміється, наведу. Тому треба прийти, навести порядок, а потім не способен, смивайся. Тому це, я вважаю, потрібно віддати під місто, забрати місто, газ, тобто не газ, а ЗАГС зробити, от там, зліва, де дом молодежі був. А ця справа зробити центральну, як називається, міську раду, місце з виконкомом. Це буде справедливо, буде настояща мерія. Мерія повинна сидіти віддільно, а не орендувати. Хазяїн міста орендує, це я ще придумав колись. Ну тоді було 90-ті роки бойові, зараз теж 90-ті роки. Ті ж саме почалися. Навіть форма одежі на вулиці. Спортивні костюми всі ходять. З цими полосами, кеда, тільки сумки нові моднячі з'явилися. Раніше не було, раніше за воськами ходили. Тому нічого не помінялося за цей період часу, за 27 років. Ми повернулися в 90-ті роки. Ну якщо 90-ті роки, давайте по 90-му приймати смілий авторитет рішення. Почесний ректор Української академії банківської справи Анатолій Єпіфанов коментує і першу з головних подій 2019 року державного масштабу – президентська виборча кампанія. Уже понад 30 претендентів подали документи до Центральної виборчої комісії на участь у президентських виборах, які відбудуться у березні 2019 року. Потенційні кандидати навипередки озвучують свою першість у рейтингах. Однак перш ніж когось із них обрати керувати державою з розваленою економікою і в стані війни, треба добре подумати головою, підкреслює досвідчений політик Анатолій Єпіфанов. Людям треба оцінювати не обіцянки політиків, а їх реальні справи для країни. Я не знаю, там 16-17, який там буде, мабуть, закінчаться вибори. Звісно, люди повинні определитися. Я зразу можу сказати, рекомендувати, підходьте до людей не з точки зору обіцянки, а ви візьміть кожного. Сьогодні є у нас інтернет, якщо бабушка не знає, то є внучка або внучок. Класне. І весь вопрос, і прочитайте його біографію, що він зробив в своєму житті. От ця кандидатура, яка йде в президенти. Ну, якщо він був вчора, ну, з уваженням, я не хочу нікого критикувати. Ну, якщо ти артист, ти повинен бути артистом. Ну, якщо ти писатель, повинен писати. Ну, якщо ти журналіст, будь журналістом. Прогресируй в цьому плані. Ну, якщо ти управлінець, якщо ти економіст, якщо ти производственник, якщо ти там бізнесмен, що ти зробив, тобі, звісно, треба всі цим управлінні йти. Це твій потолок десь вверху, там, вище нема президента, нічого. Тому кожен має знати своє місце, і кожен, як називається, я один казав, овця знати своє місце в своєму статі. Я хотів би сказати, покрупніше, але не хочу це робити. Тому хто хоче, то не хоче. І тут два направлення. Перше, підталкують, за ними лобі стоять, за всіми, практично за всіми. Вони підталкують їх для того, щоб засвітити на рівні України. Всі питання йдуть в одно-єдине питання – парламент. Тому що сьогодні у нас парламентсько-президентська держава. І парламент буде управляти. Якщо буде більшість в тої і другої, так сказати, лобістів,
эти вопросы. Он будет управлять и президентом, и кабинетом министром, и теми же самыми депутатами, и министрами, и всем остальным системой. И прокуратурой, и судьями, и всем этим. Нет было. Тому, чтобы все это сделать, тут вопрос другой, должен быть другой. Другой. Во-первых, действительно должен быть честный, порядочный человек, знающий державную структуру, державное управление. Людина, в первую очередь, должна быть международником, то есть знать связи, уметь работать, дипломатом быть, обов'язково. Потому что у нас проблема номер один, будущего президента, это закончить войну. Хочется комусь, не хочется. Ну, сідати за стол переговоров надо. Не хвиркайте ви. Сядьте, беседуйте. Даже врагами беседуйте для того, щоб знайти мир. Потому що ти не для себе бесідуєш, не на свої амбіції. Ти бесідуєш поки за 40 мільйонного народу. Хоч і неізвісно, скільки треба переписи ще зробити. Тому що всі, що в Європі, то в Азії, то в Китаї. Питання не в цьому. Тому саме головне питання – це закінчити. І хто може це зробити? Там є 2-3 чоловіка. Я не хочу сьогодні нікого не агітувати, нічого не говорити. У мене своя думка є, кожного індивідуально. Ну, я бачу 2-3 чоловіка. Більше нікого не бачу там. З 18 чоловік. Остальні – це туристи на парламентські вибори прийшли по повній програмі. Вони пробивають, то-то-то, і підставляють, гроші платять, чи що там рішають, ну то їхні діла. Тому сьогодні потрібно дуже прочитати їхню біографію. Що зробив? Починати з біографії. Ким ти робив, що ти робив, і що ти достиг, які результати твоєї діяльності були на тому етапі участка твоєї роботи. От це прочитайте. І тоді скажете. А там такі є, що біографії нема. Сьогодні був вчора, був там, а сьогодні президента вже. Ну як це можна так? Дуже, де дивися. Даже самі великі люди, і то проходили скам'ю. А раніше лестницю треба пройти було. Починає з мастера, прораба, начальника участка, начальник управління, пішов рости. Це я по своїй професії говорю. Так же саме і в цеху, так же саме везде. Так же саме і в колгоспі. Зоотехнік, потім старший зоотехнік, потім агроном, чи я не знаю, потім і чого там поставили, і пішов він. Тому все це має бути лестниця. Біографію треба читати. Прочитайте біографію, зрозумієте. А на що? 2,5 мільйона положив, пішов погуляв. Хтось заплатив, засвітився, а може щось прорветься десь, може щось виїздити, а десь торгуюся, комусь голоса 5-10 штук уступлю, копійку зароблю. Питання не в цьому. Це бізнес. Політика – бізнес. Саме настоящий. І жорсткий. Ну такого, я можу сказати, жорстко виборна кампанія, як зараз, вона пройшла на моїх глазах з першого президента і закінчує сьогоднішніми. Я все бачу на своїх очах. І участвую в цій кампаніях практично із кучмою. Тільки Ющенка я вже, Ющенка ж вибирав президента, вже робив начальником штабу. Ну Януковича не вибирав я, звісно, і Юлія ж була місце з ним. Я тої кампанії не участвував взагалі. А от питання других, такого, мені кажеться, грязних виборів ніколи не буде. Перше, люди ходять в Європі, скільки там 7 мільйонів, скільки вважають Росії, все інше. То, що там не відкриває участки, то неправильно. Ясно, що ті люди, які будуть на ті участки, проголосують проти діючих. Ясно, ніхто ніколи вже не відкриє. Тут зрозуміло, як піде. Другий питання, там вони не приїдуть сюди. Ну, паспорта тут лежать. Завтра піде батько, візьме паспорт, і питання нема. Дільниці будуть працювати, копійку дадуть, і пропише свою дочечку чи синка по повній програмі. Тому на цьому буде страшніше. Тут має бути, звісно, спостерігачі, має контроль бути, все інше, і має бути наказання. Поки у нас за халтуру в виборах ніхто не наказаний. Десь одного десь чуть-чуть сквознуло, і все. Якщо не буде наказання, Достоєвського треба читати, наказання. Тоді не буде в нас порядку. Все треба наказати. Ми сьогодні безнаказані. Що не зробив би, все прощається. Демократія. Ми такої демократії, у нас не демократія, у нас вже непонятно вже, що. В демократії порядок, прежде всього, має бути. Да. Порядок, справедливість, як називається, наказання судебне і місце. Повинно бути то, що гласить Конституція, як вона гласить. А поки вона так тільки для розговорів і розказує, що в нас Конституція, вона нічому не виконується. І ніхто її не виконує. Не виконують ті, які повинні її виконувати і контролювати. Це в першу чергу нарушення. Тому
вибори будуть дуже жорсткі, незрозумілі і для людей, і для всіх. Тим більше кинуть бригаду. Там по 3-4 фамілії Тимошенко, Шевченка якісь, і ще хтось путається, непонятно, що спеціально понатаскували їх. Ну, понятно, що. І там є логіка технологів, політтехнологів. Весь вопрос. Тому я думаю, що впереді нас, один казав, Остап Бендер, дуже великий шухер буде.